Чому перед Олімпіадою 1980-го вулиці Москви очистили від безпритульних пияків, калік та психічно хворих, але залишили валютних повій? Як так сталося, що комуністична імперія десятиліттями плекала образ країни з високим рівнем моралі та надзвичайно чистих почуттів, де не було місця брудним стосункам чи любові за гроші, але паралельно з тим органи держбезпеки активно вербували у свої лави готових на усе красунь комсомолок? Особливі фільми, знання кількох іноземних мов, вміння розбиратися у психологічних тонкощах та готовність піти на будь-які забаганки клієнта, або якими навичками мали володіти агентки КГБ. Зрештою, що таке медова пастка та хто з іноземців, потрапивши в неї, згубив своє життя та кар'єру? Друзі, вітаю! З вами канал The Documentalist. І сьогодні маємо справді цікаву та неоднозначну тему. Ми говоримо про тіло як зброю, або як комуністична імперія при усій своїй декларативній цнотливості використовувала для боротьби з буржуазним заходом повій, манекенниць та секс-шпигунок. Виявляється, у тіні імперії працював величезний і цинічний апарат, вся робота якого зводилася до промислового шпигунства, компромату та вивідування таємниць. І все винятково через ліжко. Тема цікава, бо здавалося б, СССР вже давно відійшов у минуле, а з ним мали б відійти і старі КГБшні методи. Але ж ні, просто зараз, коли ви дивитеся цей випуск, сотні харизматичних та вродливих росіянок, досьє яких пильно зберігається в архівах ФСБ, усіма можливими методами здобувають інформацію, що може бути корисною Кремлеві. Не перемикайтеся, вам точно буде цікаво. Липень 1980 рік у Москві на центральному стадіоні імені Леніна урочисто відкривають літні Олімпійські ігри. На дворі літо, спека і розпал холодної війни, ідеологічного протистояння між комуністичним блоком та західними країнами світу. Спортсмени міра, уважаємі гості, товариші, я об'являю Олімпійські ігри 1980 года, знаменующие 22-ю Олимпиаду современной эры, открытыми. За кілька місяців до старту Олімпіади Совєтський Союз віроломно вдерся до Афганістану, намагаючись насадити там свою владу. Кремль кинув туди усю свою військову потугу, грав м'язами і був переконаний, що розв'яже питання в Кабулі щонайбільше за місяць. Жоден совєтський генерал не підозрював, що війна затягнеться на цілих 9 років і матиме свою страшну ціну – десятки тисяч цинкових гробів та ще сотні поранених і контужених. Отже, зважаючи на усе це, спортивні ігри у Москві бойкотують не лише мусульманські країни, але й такі зубри, як Америка, що заборонила своїм атлетам брати участь у спортивному дійстві. Ось одна з красномовних світлин того часу. Президент США Джиммі Картер звертається до спортсменів та закликає їх ігнорувати запрошення комуністів. Трішки пізніше ви зрозумієте, чому я усе це розповідаю. Отже, бойкот стає для Кремля величезним ударом, який вже тоді боровся з фінансовими труднощами і витратив на підготовку до свята понад мільярд американських доларів. Та давати задню, як і виводити війська з Афганістану, ніхто не збирався. Москва робила усе, щоб не осоромитись і довести світові, що вона потужна і самодостатня імперія. Зокрема, при відсутності коштів для спорудження спортивних об'єктів наповну залучали дармову і безвідмовну силу – солдатів. Крім того, влада розуміла, що на час спортивних змагань СССР має стати взірцем для іноземців, такою собі вітриною. Відтак у магазинах у час найбільшого дефіциту з'являються небачені для людей продукти – сервелат та салямі, різноманітні джеми в яскравому пакуванні, соки в пакетиках, фанта з кока-колою та сигарети Marlboro і Camel. У барах бармени пригощають відвідувачів небаченими коктейлями. Особливо разючі зміни можна було спостерігати в Москві, де мала проходити левова частка спортивних подій і де очікували найбільшої кількості журналістів та туристів. Москва Олімпійська стала городом високої культури бита і сфери услуг.
городом магазинов образцового обслуживания без давок и очередей, памятником архитектуры под безоблачным небом, где еще недавно унылые и обветшалые церкви и часовни были спешно закамуфлированы и заботливо ухожены. Разом з тим, влада пішла на доволі непопулярні кроки і дала вказівку очистити вулиці міст не лише від так званих антисоціальних елементів, але й самих росіян. Для цього влітку 1979 року під грифом «Секретно» з'являється документ з доволі довгою назвою «О введенні временних ограничений на в'їзд в Москву в період Олімпіади і направлення граждан Москви і Московської області в строїтельні отряди, спортивні і піонерські лагеря і другі міста віддиха літом 1980 року». За цим розпорядженням Москва стає фактично закритим містом, куди мешканці інших областей можуть потрапити за спеціальними перепустками, які видавали місцеві партійні органи. Та й чималу кількість самих москвичів чемно попросили на час проведення змагань залишити місто. Як? А просто. Студентів відправили в будівельні загони чи на допомогу колгоспам, дітей до піонерських таборів. Та й справді, літо, нема чого вештатись містом та витріщатися на красиво одягнених іноземців, бо ще і самим захочеться такого гарного життя. Але найголовніше, вулиці Москви та всіх інших міст, де проходили змагання, а це, зокрема, і Київ, почали чистити від неблагонадійних осіб – калік, прохачів, безпритульних, пияків та наркозалежних, колишніх ув'язнених, а також повій. Останніх розселяли по селах та санаторіях, де вони перебували під пильним оком міліції. Але тут один дуже показовий факт. Обов'язково зверніть на нього увагу, бо для нашого випуску він є визначальним. Совєтська мітла мила не усіх жриць кохання. Не дешевим вуличним, а розкішним валютним проституткам не тільки дозволили залишитись, але й поклали на них відповідальну місію. У найбільших готелях «Інтурист», «Росія», «Метрополь», «Бєлгород» вони мали зав'язувати стосунки з іноземцями, максимально вивідувати з них інформацію та докладати нагору. Чому так? А все просто. Виявляється, що в країні, де навіть сексу не було, повії десятиліттями працювали під ковпаком НКВД-МГБ, а пізніше КГБ. Фактично були повноцінними комуністичними агентами, от хіба що лише без погонів. Звичайні жриці кохання оперативників не надто цікавили, бо з них багато не візьмеш. А от валютні, які мали справу з іноземцями, справді були цінними кадрами. І часом працювали настільки самовіддано і так вислуговувались перед імперією, що ставали більше агентами, ніж, власне, повіями. Переважно їхня основна діяльність була зосереджена в готелях, і там вони здобували інформацію. Як все це відбувалося? Кожен готель, який був орієнтований на заселення іноземців, про це розповідали самі ж співробітники КГБ, яким вдалося втекти за кордон, мав спеціальні номери, обладнані технікою для фотографування чи аудіозапису любовних сцен. Увесь компромат на журналістів, політиків чи дипломатів ретельно зберігали і при потребі використовували його, щоб тримати того чи іншого іноземця на гачку. Це називалася «медова пастка», і далі ми розповімо про конкретні приклади та людей, які потрапляли у ці комуністичні медові пастки. Крім компромату, за завданням комітету, повії також займалися безпосереднім шпигунством, вивідували інформацію, робили фотокопії документів, ставили жучки тощо. Роботу валютних проституток, які обслуговували іноземних клієнтів, дуже добре показано у фільмі «Інтердєвочка», який з'явився лише в часи Горбачовської перебудови і буквально зірвав мозок простому совєтському глядачеві, бо до того часу йому показували хіба що наївні романтичні кінокомедії та героїчні фільми про війну. Даю чесне комсомольське слово. Не посещать гостиницы «Интурист» и больше никогда не заниматься проституцией. Наталья, кто писал это заявление неделю тому назад? Ну, я. Звичайно, про те, що валютні повії співпрацювали з КГБ, у фільмі не показали, оскільки він просто не пройшов би цензуру, а режисер ризикував залишитися без роботи. Але все ж таки у ньому є одна доволі показова сцена.
Після облави на нічних метеликів, коли міліція дістає у відділу сумочок іноземну валюту, одна з дівчат відверто говорить: «А ви нам нічого не зробите, бо ми вам потрібні», натякаючи, що в тоталітарному комуністичному суспільстві повії також виконують свою певну роль. «Да если бы я был вооружен законом против проституции, Зинаида Васильевна, я бы давно вас изолировал». «Да если бы вам потребовалось, вы бы нас в 2 недели без всякого закона ликвидировали. По всей стране. А мы вот гуляем до сих пор. Значит, нужны мы вам». «Нам?» «Ну, не вам. Смежником вашим. Или еще кому-нибудь». І виявляється, що проститутки справді були потрібні. Совєтські спецслужби використовували їх чи не в усі часи існування Союзу. Дівчата, які працювали з іноземцями, та й, мабуть, не лише з ними, давали розписку про добровільне співробітництво і просто так зіскочити з гачка уже не могли. Щоб ви зрозуміли, наскільки все було серйозно, ми покажемо вам доволі рідкісні документи, які датовані 1946 роком. Лише відгриміла Друга світова війна. Заступник міністра державної безпеки УРСР генерал-майор Поперека докладає начальнику Другого головного управління МГБ СССР генерал-майору Пітовранову про те, як налагоджене прослуховування номерів та зовнішнє спостереження за мережею готелів «Інтурист» в 4 українських містах – Києві, Харкові, Одесі та Львові. Матеріалу багато і зачитати усе не зможу, тому візьмемо як приклад досьє по готелю, що працював у столиці. Я буду перекладати українською. Отже, читаємо. Агентурно-інформаційний апарат готелю «Інтурист» складається з одного агента та 21 інформатора. До розробки іноземців залучається агент Тамара та інформатор Смєлая, які працюють у бюро обслуговування Київського відділення «Інтуристу», та крім приймання і відправки іноземців, супроводжують їх при огляді історичних пам'яток Києва. Інші інформатори в кількості 20 осіб знаходяться серед покоївок, офіціанток і чергових по готелю, через яких ведеться спостереження за іноземцями та їх зв'язками. Друзі, зауважте, це мова йде про один київський готель, який, як ви бачите, був просто напханий агентурою. Далі. Крім спостереження за іноземцями через агентуру, у київському готелі 9 номерів обладнано літерною технікою «Н». У зв'язку з наявністю оперативної техніки та з метою створення більшої зручності для оперативного спостереження за іноземцями, нами на постійній основі прикріплений до готелю оперативний працівник, який для шифровки оформлений як заступник директора установи. Далі йде побажання, як ще можна покращити роботу. Отже, поблизу розташування готелів «Інтурист» у Києві, Харкові та особливо в Одесі організувати по 1-2 нелегальних салони, які відповідним чином меблювати та забезпечити технікою літер «Н» та «Е», а також підібрати власників салонів з-поміж перевіреної і відданої нам агентури. Як відомо, в СССР борделів не було, і очевидно, коли в документах йдеться про необхідність облаштування так званих нелегальних салонів, то мова йде про спеціальні місця, які були б обладнані відповідною технікою і куди дівчата могли б водити клієнта. До речі, якщо ви знаєте, що таке техніка літер «Н» та «Е», то напишіть про це. Також з цього архіву можемо зрозуміти, що в готелях та елітних ресторанах на таємну службу до держави переходили практично усі працівники – від швейцара біля дверей чи вантажника до директора. Зрозуміло, що одним з найкращих джерел інформації були саме повії. Друзі, якщо ви з Києва, Львова, Одеси та Харкова і вам було б цікаво почитати ці документи, то я виставлю їх у нашому телеграм-каналі. Переходьте та дивіться, там справді багато цікавого. Посилання на нього ми додаємо в описі до відео.
Скажімо, я не знав, що теперішній готель «Жорж» у Львові, який знаходиться на площі Міцкевича, колись також входив у мережу «Інтурист». Отже, виявляється, що співпраця між Луб'янкою та нічними метеликами була налагоджена доволі тісно. До речі, крім іноземців, до самого розпаду СССР вони активно обслуговували ще й партійну номенклатуру. І це окрема тема для розповіді усіх цих комуністичних бонз. І це дуже дивно, бо всі ми знаємо, що Союз демонстрував себе як країна з надвисоким рівнем моралі, де любов за гроші була відсутньою. А насправді вона була та ще й комфортно почувала себе під протекторатом органів державної влади. Комуністичних органів державної влади – це про мораль і подвійні стандарти, які нам завжди нав'язували. Друзі, далі ще цікавіше, але зараз наше традиційне оголошення. Я попрошу вас підтримати збір на розвідувальні ударні дрони для підрозділу М-Сквад 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Хлопцям, які зараз на передовій і час від часу скидають звідти життєствердні відео, які не дуже подобаються окупантам, потрібні дрони Mavic 3T, кожен з яких коштує 200 тисяч гривень. На цьому каналі ми вже зуміли закрити кілька важливих зборів, але ж війна, на жаль, не закінчується, і нам треба більше і більше всього, що допомагає знищувати наших ворогів. Дрібних донатів не буває, нас уже понад 100 тисяч, тож навіть 30 чи 40 гривень – це значна пожертва. Часи нелегкі, тож кидайте хто скільки може. Повірте, що хлопці будуть раді кожній копійці. І ми продовжуємо. Звісно, що одними проститутками справа не обходилася. По-перше, Повія завжди залишалася Повією, які б документи та зобов'язання вона не підписувала. Більшість з них не володіли іноземними мовами та не мали відповідного інтелекту, шарму та харизми. Звісно, що вони могли допомагати виконувати якусь оперативну роботу, але вона була доволі примітивного, такого низинного рівня. Саме з цих міркувань комуністичні спецслужби паралельно вербували та навчали дівчат, які могли б справлятися із значно складнішими задачами. Як це відбувалося? Насправді методів було багато, але загалом їх суть, як правило, зводилася до банального батога та пряника. Якщо на студентку-комсомолку знаходили якийсь компромат, то його обов'язково і одразу ж використовували для шантажу. Тиснули на дівчину і добивалася, щоб вона працювала в інтересах спецслужби. Якщо біографія жертви була бездоганною, але вона мала усі задатки, щоб стати секс-шпигункою, то в оборот брали родичів. У багатьох випадках дівчата були ідейними і самі охоче йшли на співпрацю з КГБ, бо це автоматично відкривало величезні можливості у кар'єрному зростанні та розв'язанні матеріальних проблем. Стояти перед такою спокусою у країні дефіциту та тотальної протекції могли дійсно одиниці. У результаті більшість красунь таки погоджувалися служити батьківщині душею, а головне – тілом. Так членами інтимного спецпідрозділу КГБ, який мав неофіційну назву «Ласточка», ставали манекенниці, акторки, журналістки, які всередині країни та за її межами активно розставляли свої медові пастки. Уточню, що медова пастка на сленгу спецслужби – це використання романтичних або сексуальних стосунків у політичних цілях, включаючи шпигунство. Причому, якщо об'єкт оперативної розробки мав гомосексуальну орієнтацію, то приманкою могли бути не лише жінки, а й чоловіки. І тут доволі показовою є історія росіянки Лариси Кронберг. Вона відома на увесь світ. Зокрема, про дівчину, яка стала агенткою свого часу, писала навіть «Вашингтон-Пост». У поле зору КГБ яскрава блондинка з блакитними очима потрапила, коли була студенткою в ГІКУ – Всеросійського державного інституту кінематографії імені Герасимова. Вона мала відмінне почуття гумору, ерудицію, володіла кількома іноземними мовами. Усе це робило її ідеальною ластівкою для КГБ. Тож, коли їй виповнилося 22 роки, спецслужба зробила пропозицію, від якої та не змогла відмовитись – стати агенткою в обмін на ролі в кіно та житло у Москві.
Ви самі можете усвідомити, наскільки пропозиція була спокусливою, адже про кар'єру акторки мріяли тисячі, а можливість стати нею отримували одиниці. Це був той час, коли пробитися на великі екрани без протекції чи зв'язків було нереально. Не дивно, що Лариса погодилася. На рік вона взяла академічну відпустку в інституті і під виглядом відпочинку у санаторії поїхала у спецшколу КГБ для проходження відповідного навчання. Пізніше я розповім, що це була за школа і що викладали там для майбутніх спокусниць. У Москву дівчина повернулася вже під іншим прізвищем – Соболевська. Його придумали на Луб'янці як більш російське та милозвучніше. Свого слова КГБ дотрималося, і вже в 1954 році Лариса з'являється у фільмі «Большая сім'я», де грає Зінаїду Павлівну Іванову, технолога. Простите, а я вас что-то не видел на нашем заводе. А я только что приехала по путевке в министерство. Ага. Я кончила институт и буду работать здесь, на стапеле. На стапеле? Да. Очень приятно. Инженер Скобелев. Начальник бюро технічної інформації. А я Іванова Зінаїда Павловна. Красуня, правда? Отже, після цього фільму у Кронберг Соболевської з'являється ще багато інших кінострічок. Але всі вони будуть видимою стороною життя, тим, що допомагатиме чіпляти на гачок клієнтів. Бо погодьтеся, що провести ніч з відомою і красивою акторкою мало хто відмовиться. Свою ж головну роль Соболевська виконувала в інших сюжетах. Сюжетах, які писали в кабінетах всесильного КГБ. Тоді, у 1950-х роках, США та СССР перебували у стані холодної війни. Між двома країнами точилася боротьба за вплив у Західній Європі, особливо у Франції. Зважаючи на це, КГБ необхідно було завербувати французького посла у Москві Моріса Дежана, щоб він лобіював та пропагував інтереси комуністичної імперії. Цей план співробітники Держбезпеки розробляли близько 3 років. Оскільки гроші іноземця зовсім не цікавили, то у спецслужбі вирішили зіграти на його слабкості до жіночої статі. Дежан хоч і був одружений, та мав славу ловеласа. Отже, операцію із затягування француза у медову пастку називають «галант». За неї на одному із світських заходів кіноакторку та посла познайомив письменник Сергій Міхалков. І хоч француз був на 30 років старшим за Ларису, та включила усю свою чарівність і звела іноземця з розуму. Вони починають зустрічатися і зрештою вступають у статеві стосунки. Одного разу, коли дружина Моріса відправилася з Москви додому, не підозрюючи, в яку пастку він потрапить, француз погоджується. Насправді це була конспіративна квартира, де за перегородкою сиділи співробітники КГБ. Усе, що відбувалося, вони знімали та записували. Коли коханці роздяглися і лягли в ліжко, на порозі квартири з'явився буцімто чоловік Лариси з другом, які, за легендою, були геологами та несподівано повернулися з експедиції. Їхню роль також грали співробітники спецслужби. Псевдочоловік акторки влаштовує сцену ревнощі, дає дружині кілька ляпасів, а француза починає жорстоко бити. Увесь цей час прекрасна Лора плакала і викрикувала: «Зупинись, ти його вб'єш, він посол Франції!» Після цієї фатальної зустрічі послу показали компрометуючі матеріали і запропонували стати агентом впливу. Впродовж 6 років Моріс Дежан працював на благо СССР. Вивідував інформацію, здавав плани, просував у Франції необхідні для Кремля ідеї. За цю спецоперацію Лариса Кронберг отримала обіцяну квартиру, московську прописку та золотий годинник. Друзі, зараз ми продовжимо, але якщо вам подобається контент, який ми випускаємо, то підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. Також, якщо ви є нашим постійним глядачем, то можете підтримати нашу творчу команду через сервіс Buy Me a Coffee, Монобанку чи PayPal. І дякую тим людям, які вже зробили це і дали нам змогу продовжувати свою справу.
Історії, коли відомі красуні погоджувалися працювати з КГБ та торгувати своїм тілом безліч. Звісно, що були і винятки. Серед них уродженка Одеси, письменниця та дисидентка Ірина Ратушинська, яку засудили за антисовєтську агітацію та пропаганду. Не в останню чергу через те, що свого часу відмовилася від співпраці з КГБ. Ось що вона розповідала про це сама. Коли мені було 19 років, я була ще студенткою фізичного факультету університету в Одесі, і мене чомусь викликали повісткою до райкому комсомолу, де запропонували співпрацю з КГБ з формулюванням «Одеса – портове місто. Ми запрошуємо вас у загони дівчат, які знайомитимуться з іноземцями, будуть весело проводити з ними час, а потім доповідати органам, кого вони знають в СССР, адреси, імена тощо». Я порядна дівчина, з жахом зрозуміла, що мене вербують у повії для іноземців та в інформаторки. І сказала «ні». Це був єдиний раз у моєму житті, коли КГБ налякало мене. Вони на мене давили. Я трималася на цьому «ні», але мені дали знати, що ні про кар'єру, ні про що інше я можу не думати. З університету я чомусь не вилетіла, але знала, що за мною стежать і знайдуть привід. І його таки знайшли. Нагадаю, що пізніше Ратушинська кілька років відсиділа у совєтській в'язниці. Друзі, а тепер кілька слів, де і як готували майбутніх агенток КГБ. Тож саму Ларису Кронберг, яка погодилася співпрацювати з комуністичною спецслужбою. Бо щоб бути вправною спокусницею, знати іноземні мови, звісно, було явно замало. Певний професіоналізм мав бути і в інтимному плані, адже сексуальна безграмотність в СССР була тотальною. Тут чекісти також дуже швидко знайшли рішення. Підказанню було відкрито спеціальну школу, у якій із звичайних дівчат робили вправних і досвідчених повій. Там їх позбавляли сором'язливості, навчали мистецтву кохання, зокрема показували рідкісну для країни совєтів порнографію, у тому числі із різними збоченнями. Після всього цього школярки мали виконати будь-яке завдання. «Ви солдати, ваша зброя, ваші тіла», такими словами, мотивували майбутніх секс-агентів. До речі, школу в Казані дуже добре описав колишній офіцер ЦРУ Джейсон Меттьюс у своєму романі «Червоний горобець», за яким у 2018 році вийшов одноіменний фільм. Я готова. Ти будеш мене трахати чи ні? Не встає? Сором. Хвойда. Не дивно, що після закінчення такої школи випускниці вже мало нагадували звичайних совєтських громадянок, котрі сором'язливо опускали очі при слові «секс». Новоспечені проститутки хвацько знайомилися з об'єктами розробок, дізнавалися про їхні пристрасті, фобії та інтимні уподобання. Шансів у наївних простаків, які опинилися під ковпаком КГБ, вибратися з такої медової пастки просто не було. До речі, навіть зараз популярним методом роботи уже не КГБ, а ФСБ, знову ж таки залишається сексуальне шпигунство. Сотні російських жінок привабливої зовнішності відправлені на Захід добувати секретну інформацію усіма можливими способами. Лише кілька років тому світову славу здобула Марія Бутіна, яку арештували у Вашингтоні за звинуваченням у зв'язках із російською розвідкою. Одним із методів роботи Бутіної з огляду на матеріали ФБР став секс в обмін на зв'язки і протекцію. Також через ліжко вона, ймовірно, вербувала і нових агентів. Увесь цей час її коханцем і провідником у світ американської політики залишався Пол Еріксон, юрист і консультант Республіканської партії. Така ж ситуація із іншою співробітницею російської розвідки Анною Чапман, яку за привабливу зовнішність назвала агентом 90-60-90. Спеціально навчена шпигунка, дочка дипломата і, за деякими даними, екс-розвідника КГБ разом з групою агентів займалася пошуком інформації про американську ядерну зброю, політичні партії, керівництво ЦРУ і плітки в Білому домі. Усе це –
через ліжко. І хоча її затримали в Америці, але дуже швидко обміняли на американців, які перебували в російських в'язницях. Після повернення на батьківщину вона випустила колекцію одягу, знімалася в еротичних фотосесіях та стала телеведучою. Натомість в Америці, очевидно, натякаючи на минуле красивої росіянки, вже випустили гумову ляльку для дорослих, яка так і називається «Анна Чапман». Друзі, з вами був канал The Documentalist. Сьогодні ми говорили про тіло як зброю, або як російські спецслужби використовували та використовують у своїй оперативній роботі повій. Бережіть себе, зустрінемось!